Привет. Ще мені подобаються отакі фігурки. Я вже трохи назбирав, які їх трудно дуже тепер з доставкою трудно. Пошта дорога. І вони б'ються. Деколи я бачу, як кидають тими посилками. Ось така фігурочка красива, є різного кольору, фігурки СССР, клеймо. Просто красота. Треба витерти і помити, і буде люкс. Трошки відбили, тут кусочок відбитий. Ну нічого. Ще одна фігурка, зараз покажу, яка. Купляв в Харкові. Ось така красива СССРівська фігурка. Колись вміла робити. Ще фігурка одна. Ось така кобальт синій такий.